У Франківську горів обласний центр соціально-психологічної реабілітації дітей. Пожежа виникла близько 9 години вечора вівторка. Горіли меблі в коридорі біля входу в спортивний зал. На момент прибуття вогнеборців працівники закладу встигли евакуювати з приміщення 32 дітей, котрі там проживали. Для малюків це було справжньою пригодою, адже щоб діти не померзли, рятувальники запросили їх до штабного автомобіля. Саме там вони були у теплі та повній безпеці. Через сильне задимлення у приміщенні рятувальникам довелося працювати у складі ланок газодимозахисної служби. Ліквідували загорання за 40 хвилин. Ніхто з людей не постраждав. Спрацювала пожежна сигналізація і працівники нашого закладу повідомили мене в телефонному режимі, також вивели на вулицю дітей, позвонили на 101 і викликали рятувальну службу, які приїхали вчасно. Вогнем знищено диван, пошкоджено вікна у коридорі. Завдяки оперативним діям рятувальників не допущено розповсюдження вогню по всій будівлі. По прибутті на місце було встановлено, що пожежа виникла у одному із приміщень, горіли меблі. До осінньої пожежі було залучено дві ланки газодимозахисної служби. І завдяки оперативним діям пожежа була ліквідована у мінімальних розмірах. Що спричинило загорання, наразі невідомо. Після ліквідації пожежі рятувальники доправили дітей та дорослих до готелю «Бандерштат» для тимчасового проживання.